Занурення у творчість Кобзаря. Відома українська телеведуча та віднедавна блогер Яніна Соколова напередодні у Львові презентувала книгу «Шевченко на кожен день». У ній автори поставили собі за мету зруйнувати старі стереотипи про бронзового вічно зажуреного Кобзаря та відкрити читачам нового цікавого Тараса Шевченка. Журливі вірші про важку долю. Сумний насуплений погляд з обрамленого вишитим рушником портрета. Саме таким ще зі шкільної лави пам'ятають Кобзаря більшість українців. Може, вам більше пощастило. У мене було так у уроках укрліт, коли там ти приходиш, портрет Шевченка, такий меморіал, знаєте, рушничок, портрет Шевченка, маки, соняшники, тужлива вчителька з української мови. Мені б дуже не хотілося, щоб сучасне покоління так сприймало Шевченка. Новизна книги у тому, що Кобзаря показали у незвичних для читачів амплуа. Він там є і коханцем, таким легенем, який зізнається в коханні, особливо навесні, мені здається, це буде актуально. Він там є і борцем за кращу долю, і він є людиною, яка, знаєте, так бере голову українця і каже, подивись на себе в дзеркало і попрацюй спочатку над собою. Автори книги взяли собі за мету показати читачам Шевченка, до якого захочеться звертатися за порадою. Або коли я не знаю, а це буває дуже часто, коли я не знаю, яке рішення прийняти в той чи інший день, я інколи в мене по всій квартирі лежать ці книжки, бо, скажу вам секрет, коли ти видаєш книжку, тобі потім частину цієї літератури, ти просто її забираєш як авторську частину, таке дань. І от я відкриваю якусь сторінку, і там є вірш, і я не знаю, що там Тарас собі на небі робить, але він за мною спостерігає. Кожного разу це влучно. Варто зазначити, що книга є інтерактивною, тому тепер ви можете не тільки прочитати вірш, але і послухати його. Сучасний світ – це світ не паперових книг, а електронних. Відповідно, ми зробили мікс. Цю книгу з допомогою гаджета можна використовувати, от бачиш тут QR-код, використовувати як щось середнє між гаджетом і книгоманією. В тебе буде випливати іконка, ти натискаєш на неї, і там я, яка екранізує вірші, які тут написані. Ширше інтерв'ю з Яніною Соколовою про її політичні та особистісні уподобання дивіться ексклюзивно у ефірі телеканалу «Правда тут Львів» цієї суботи у програмі «У полі азарту». А також слідкуйте за нашою сторінкою у Фейсбуці, адже там ми розігруємо книгу «Шевченко на кожен день» з Яніною Соколовою. Давид Берішвілі, Юлія Янішевська, Василь Сорока, Любомир Чайка. «Правда тут».